остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь. Тоже. Не марципани несем. Новою поштою відправлю. Все таку велику купу гімна я не возив. 30 тисяч і 50 замовчання. Шановне товариство, вітаємо вас в нас на Буковині, в Мамаєвцях. Пані Меркель, пане Макрон. Та хто за вінком? Йоно Подківано. Та ви Орбан. Диктатор тут. Ласкаво просимо, прошу до столу. Excuse me, месье, ми би хотіли бачити тіло, переконатися, що він мертвий. Я вас розумію, але тіла тут нема. Тіло зараз в новій пошті. Хлопці заберуть, привезуть, забальзамують. Ну, він нас тут не перший день, як то кажуть. Не першої свіжості привезуть, буде як нова копійка. А зараз прошу всіх до столу. Excuse me, monsieur, що таке нова пошта? Це таке сучасне похоронне бюро. А що воно хоронить? Укрпошт. Давайте, до столу, товариство, все свіженьке. Дивіться, мед. Ви чого не зрозумієте, мадам? Пані Меркель, не стидаємось, закусуємо. Пане Макрон, поможіть. Пане голово. Що ти вже хочеш? Я чути, що мешканці села проти ховати тут Путіна. Ага. Є пропозиція поховати його ближче до Угорщини, десь на Закарпатті. Він би того дуже хотів. Мені до сраки, що він би хотів. І що ти, сука, маєш до Закарпаття? Розумієш? Ти в гостях. Приїхав, танцюй. Відпочивай. Уяви, що моє подвір'я – то Євросоюз. А твоє місце – біля пса сірка. Іди, там тебе вже чекає твоя миска холодцю. Товариство, давайте частуватися. О, бачу, ви вже готові. Дивіться, тут все домашнє, все своє. Тут наше з Мамаєвців. Прошу бринза. От бано, щось водичка з потоку. Вибачте, Меркель, що не з північного. З французького, вибачте, макарон, нема макарон. Круасанів теж нема. З французького в селі тільки Рено Меган. Де майн лібе Владимир? Коли привезуть Володю? Ну то як починати з холодного? Ну давайте з гарячого. Може борщику? Орись, ти куди йдеш тим відром? Піду свиням дам. Свині почекай, то Орбану дай. Ну, товариство, прошу. За давньою буковинською традицією, за покійника. Прошу встати. Прошу, не стидайтеся. Так, тричі. Гіп-гіп! Ура! Ура! Гіп-гіп! Ура! Ура! Гіп-гіп-гіп-гіп-гіп! Ура! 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 Йо! Excuse me, місьо голово, а коли привезуть Володимира Путіна, у мене ще є справи. Справи почекають, а зараз до танцю. Слава Ісу Христу! Вітаю на новій пошті! Слава навіки Богу! Чотири останні цифри. 6, 6, 6 і 9. Так, є таке. Оглядати будете? Ні, зразу беремо. То ж не скло якесь. Може й бути бите. Дякуємо, що обрали нову пошту. Нова пошта – це доставка майбутнього. Не тільки майбутнього, від сьогодні ще й минулого. Я. Привезли. Всі до хати. Тепер до мене всі прийдіть.
можете відкрити? Я хочу впевнитись, що мій Володя помер. Ви мали на увазі здох? Так, здох. Микола, Орбан, ану, відкривайте трубу. Давайте, давайте. Володя, на кого ти мене полишив? Ти ж говорив, що все буде хорошо. Мені ж капець. То тобі телефон. Я буду собі дзвонити навіть туди. Чи туди. Селамі. Як же я тебе любила. Я віддала тобі кращі роки своєї старості. А де його рука? Пані Меркель, то ми так зробили, щоб коли Макрон буде йому дзвонити, щоб він не мав чим трубку підняти. До речі, буде другий стіл, буде улюблена страва Володі – пельмень. Хтось буде? Я не люблю пельмені. Я не хочу. Дві. Дві порції. Дві порції. Можна? Дві якраз і є. Ручка все ж таки маленька. Ну, такі пельмені, ну, пальчики оближити. Обіцяю. Що получається, моя ліпе Володя? Я єдина, певно, в цілій Європі, хто розуміла, що в твоїй хворій голові робиться. Коли я була канцлером, ти мені дзвонив щодня. Фрау, поможи тут, фрау, поможи там. Хотів північний потік, на. Захотів другий, на. А коли я пішла на пенсію, хоч би смс-очку скотина би мені вислав, ні на день народження, ні на Валентина, ні на 8 березня. Та не такий вже Кремль і великий, як ти розказував. Пані Меркель, не розстроюйтесь, без сувенірів додому не поїдете. Що товариство, йдемо до столу, буде солодке. Прощайтесь. Прошу, пане Орбан, давайте. Володя, візьми угорський паспорт. Я його тут в Україні всім роздаю. Можливо, тобі знадобиться на тому світі. Прошу дуже, товариство, стаємо до кубки і зробимо невеличке селфі на згадку. Байден просив фотозвіт. Не вірить, що його пережив. Аревуар. Прошу, до столу. Микола! Микола, закривай! Що, пані Меркель? Мертвий мертвісінький, як я казав. То подарунок. Наш традиційний буковинський десерт. Хліб з маслом і цукром. До кави, пані Меркель, то вогонь. Прошу. Ну і фішка нашого села. Мед з хрущів. От горло болить, от просто собі з'їли, і ваші гланди, як над вишнями, гудуть. Прошу, тримай. Маріно. Чи можу, пане голово, попросити вас... Просіт. ...поховати Володю не в землі, ага, а в гробниці на 2 місяці? То для Шойгу? То для мене. Ну, хіба може взяти плацкартний вагон, той, що на Закарпаття, от таку землю. Закопаємо і там 2 біля туалету. То ви зверху, він знизу. Ходи, то буде люкс, шикарно. Гробниця, що треба. Я вибачаюсь. Що хочеш? Ми тут всім угорським народом зібралися грошима. І хотіли попросити вас, щоб тут на могилі поставити 150-метровий пам'ятник, щоб нам було гарно видно в Будапешті. 150 метрів, так? Та, то в якій тій формі має бути пам'ятник, може? Такий, во! Щоб вам було видно з Будапешта. Іди. Гробниця, пам'ятник. Крематорій. Те, що не зробив Наполеон, зробить Макро. Ла маніфік. Пане голово, а ви гарячий мужчина. Дякую. Я дуже гарячий. Дякую, дякую, аж самого підкидає. Ма,
ти рідна, Василева. Володя! Володя! Йоно подхвівано, разом і вогонь, і воду. Пане голово, я хочу то стрімити в Ютуб. Який прошу. Пароль до вайфаю? Хліб з цукром і маслом англійською. Пане ліве фамота, спасайте фамоту! Люди, воду несіть пісок! Бігуйте! Не треба! Не треба! Насолоджуйтесь. Ля маніфік! Ой, доле моя, доле! Добре там, де наші, день страші! Добре там! Алло, добрий вечір, то світ матрасів! Так, консультант Сергій, слухаю вас. Сергійко, дай Боже здоров'я. Дивіться, то голова села Мамаївців. Нас тут гості європейські приїхали. Треба три матраси. Можна якось замовити? Та, без проблем. Які вам матраси? Ну, дивіться, пані з Німеччини ортопедичний, пану з Франції педантичний, а мужчині з Угорщини просто на матрасник, якщо можна. Ага, то ми можемо вам ще три ліжка до тих матрасів. Давайте тільки два. Чудово, а третій? Стоячи постоїти, така народна угорська традиція. Та коли б могли бути? Та можемо за годинку привезти. За годину не спішіть. Нам треба, щоб вони були невиспані. Завтра хочемо з ними підписати угоду про вступ Мамаївців в Євросоюз. Тому давайте до тих ліжок і до тих матрасів ще ящик коньяку. На жаль, коньяк не продаємо. Не продаєте, вас на сайті написано, що все для сну, виходить, що не все. Ну, вибачте, пане голову, виправимось. Відправляємо. Дякую, ви прекрасні. Я вибачаюсь. А я на чому буду спати? Кажуть, нас світ матрасів. Один раз не матрас. Прийдеш другий раз, будеш мати матрас. Давай, пензлі в Будапешт. Ой, доле моя, доле. Кидай буде майнити в нашу валюту. НАСА на Марсі висадить червону руту. Наші інженери збудують електрокари, які будуть заряджатися під пісню «Стожари». Європі, Канаді і навіть у Штатах всі захочуть відпочити. Сподобався скетч? Хочеш продовження? Роби донат. З часу повномасштабної війни наша команда «Наші безращі» та «Бандеромобіль» передала нашому війську вже 420 автівок. Ми не зупиняємося і сьогодні подарунок для вас. Ось цей крутий, великий, потужний ігровий комп'ютер. Як на мене, як людина, яка в тому нічого не розбирається, дуже виглядає круто. А для тих, кому ця річ потрібна, робимо донат на Бандеромобілі 300 гривень і більше, і між вами ми розіграємо ось цей комп'ютер, який за рік може бути безкоштовно апгрейд. Дякуємо людям, які нам його підігнали. Дякуємо вам, хто вже робить донати. Бандеромобілів багато не буває. Дякую. Слава Україні!